справжні емоції та нові рекорди. Боротьба за головну нагороду карпатського медведя була не з легких. Цьогоріч турнір об'єднав 5 силачів, кожен з яких уже титулований спортсмен. Підіймали камені та колоди, проносили так звану качку та робили інші вправи, демонструючи силу та швидкість. Захід зібрав сотні глядачів. Особливо сподобалося спостерігати за спортсменами жіночій половині. Ну, звичайно, що любій представниці слабої половини людства приємно подивитися на чоловіків, на сильних чоловіків, які можуть продемонструвати дівчатам, жінкам свою силу. Традиційно карпатський медвідь – це не тільки вражаючі виступи силачів, але й конкурси для охочих продемонструвати свої уміння. Була вправа підняти колоду 70 кілограм. На рази. Це вправа, вона більше як на техніку. Я був впевнений в своїх силах, що я підніму мінімум на 2 рази, як я її підняв. Змагалися не лише дорослі, а й дітлахи. Біжучи з шинами, падали, підіймалися і бігли далі. І кожен отримав нагороду на радість собі та батькам. Я вирішив взяти участь, бо я думав, що мені дадуть ще одну медаль. Я обіг і... Я думав про одне, як виграти змагання. Дуже я задоволена, що ми попали на це свято. І це їхні перші нагороди. Я за них дуже болівала. Навантаження на спортсмена, який виконує цю вправу – 300 кілограмів. Протримавши так мікроавтобус понад 30 секунд, силач Володимир Цифра з усмішкою на обличчі побив рекорди минулих років. Перемігши в цій та кількох інших вправах, встановивши ще кілька нових рекордів, 24-літній стронгмен з Великого Березного здобув головну нагороду турніру. Це моя перша перемога на карпатському медвіді. Я 4 роки підряд займав 2-е місце. Ну, тепер з травмою якось вдалося стати першим. Для мене ці змагання, я не знаю, як для професійних спортсменів Олімпійські ігри. Ну, всюди виступаю по Європі, всюди. Ну, карпатський медвідь є карпатський медвідь. Це традиція, це дуже гарні змагання, цікаві, динамічні і дуже добра конкуренція. І привітний Ужгород, який завжди підтримує. Поділився переможець і своїм, на перший погляд, нескладним рецептом успіху. Знаєте, скажу вам так, треба багато тренуватися. Нормально їсти і відпочивати. І все буде добре. Головний організатор і один із засновників турніру, семиразовий його чемпіон Іван Григоровський, цьогоріч здобув срібло. Кілька рекордів, встановлених спортсменом, побив новий переможець. Старший мусить поступитися молодшому, сильнішому, тим більше це мій вихованець, але я так легко поступитися не буду. Він поставив якийсь тепер планку, підняв вище, я постараюся цю планку догнати. На завершення силачі радо фотографувалися із глядачами та роздавали автографи. Організатори сподіваються, що й наступного року зможуть подарувати закарпатцям це яскраве видовище.